Снимай, да хоть 10 раз снимай. Хорошо, сейчас побачим. Сейчас усі зайдуть, тоді будеш питати Микола Івановича, буде чи знімати свої. Хорошо. А хто ви такий вообще? Я от представився, хто ви такий? А хто ви такий? Ну, я Рябоконь Іван Іванович. А, Рябоконь Іван Іванович. Ну, ви зараз хто? В даний момент ви зараз... Ви нас не пускаєте. Хто? Я помічник народного депутата. Ну, покажіть, пожалуйста, посвідчення. Покажу. Покажу. Ми ж показуємо. Ні, я приведу зараз і покажу. Я ж так же само показував. Я тобі своє покажу. А ви не право. А ви як своє показуєте? Ви реєстровував? Звичайно. Да? Все, хорошо. Я зараз записую. Що це таке за люди? Ми представники села Успенка Буринського району. У нас склалася дуже складна ситуація в селі, яка пов'язана із землями. Протягом, починаючи із 1995 року, жителі села випасали худобу на відведених землях. Це інтерв'ю я брав у жінок на півгодини раніше. Це невелика частка інтерв'ю, а другу треба було знімати у спілкуванні з народним депутатом Лавриком Миколою Івановичем. Знімати мене не пустив помічник народного депутата Рябоконь Іван Іванович. Повне інтерв'ю зірвалося. Як не пустив? Дивіться далі. Да, я с ними, Стоп, подожди, вы же, что кури бамбук? Давай. Вон, да вы следующий. Тут я понимаю. Успенский, а потом будут отдельно. Давай. Там есть пресса Буринская. Да? Да, все нормально. Ты считаешь, что я что-то не то сделаю? Не, да? Ничего, откуда я знаю. Ну вы вот здесь будете отдельно заходить. Ну так я там сейчас нашли женщины, идут я по земельным питанням. По земельным питанням. Я робив по земельним питанням. Я сейчас тебе покажу. Я інтерв'ю з ними робив, понимаешь? Я сейчас привезу, да. Я робив інтерв'ю, і они меня попросили. Хто ви такий? Хто? Покажіть нам, хто ви такий. Покажіть, будь ласка, хто ви такий? Хто ви такий? Так, мене не пускають туди зараз. Зараз ні. Зараз ви слідуючий зайдете. Я розумію. Ви зараз зайдете слідуючий. Ви зареєструвалися. Ви зареєструвалися, у вас є телерадіо. Ні, вони навіть не зареєструвалися. Де ви записали? Покажіть, де ви записали? Ну покажіть, де ви зареєструвалися. Мене юрист так само по цьому вопросу попросив сняти. Попросили, жінки самі попросили. Не просив, ну, бачите, знову ж таки, зачекайте. Перед тим, про те, що вас жінки попросили, дуже добре. От, але вони вас з собою не запросили. Це раз. Інша справа, якщо ви будете знімати мене, то ви повинні попитати мою згоду. Я думаю, вам про це відомо. Згоди ви не отримали ні моєї особисто, ні всіх присутніх тих людей, ви посадова особа, які там знаходяться. Ви посадова особа? Я посадова особа. Значить, я маю право вас знімати. Ще з моєї згоди. Якби ви були чесна особа, я прийшов до вас додому чи зустрів десь на вулиці. Другий. Ви на роботі зараз? Я зараз на роботі. Все. Значить, я маю право вас знімати. Ви не можете ви знімати. Ну як я не маю права? Стаття 34 пункт 2 Конституції України. Кожен має право вільно збирати, зберігати, використовувати і поширювати інформацію усно, письмово або в інший спосіб, на свій вибір. Шановний Рябоконь Іван Іванович, ви, як помічник народного депутата, повинні знати цю статтю і не влаштовувати так званий балаган у приймальні, чим спровокували свару, та ще й втягнули жінку зі спа-салону. Я вважаю, що особисті стосунки між братами не повинні з'ясовувати за дверима народного депутата. Я виконую ваше прохання і всю вашу мову з трьох сторін, вашу, Анабель і Ладухи, без скорочення, надаю до перегляду. Дякую.
вашого секретаря я записався, показав. І все, я можу, що тут такого? Мого секретаря немає. Я прошу причати. А ваші документи? А ваші документи, Віктор Борисович? А хто ви такі, що вам пред'являють? Ви забороняєте знімати. Я вам забороняю знімати мене особисто. Ні, а ми народного депутата ми на прийом депутата. Ми будемо. Так ви не забороняєте. Ви попадете на прийом до депутата після того, як поспілкується він з людьми. Ну, добре. Якщо я ще раз казав. Є певна черга, вони всі ж разом заходять. Після людей ви зараз зараз. Ви кажете, забороняєте знімати. То, що з нашої згоди ви можете нас знімати. Якщо я вам дам згоду. Я не маю права. Подожди. Мені 30 років. Я що, маю фамілія? Я Воконь Іван. Я вважаю, що це своє питання. А я маю право, я громадянин України і заходити суду. Ми зараз не про це збалакаємо, ми балакаємо про відеозйомку. Ми балакаємо про відеозйомку. Ось ваш оператор, якому Віктор Борисович платить гроші. На якій основі? Ну чого, Віктор Борисович? Ви скажіть, Віктор Борисович, ви скажіть, як ви були головою? Голова нічого не знімає. Знімайте. Знімайте, знімайте. Віктор Борисович, коли ви були головою адміністрації, як ви виконували рішення із Сергієм Івановичем? Своїм заступним. Як ви виконували рішення, підписували і відбирали людей землю? Ви не образована людина. Рішення... А ви образовані? Ви сформуйте правильно. Я ж питаю, коли діючий договір, так? Який діючий? Ну, діючий договір на земельні ділянки, правильно? А ви берете, приймаєте рішення і скасовуєте цей договір, не договір, рішенням ще не до закінчення. Це справедливо чи ні? Це те, що ні, чого ні? Це? Ну, це фермерське господарство Рябоконь, якщо ви не знаєте. Я скасовував ваш договір. Ви юридично не грамотні. Чого? Я тільки підписував. Ви підписували що? По вашому тесті, Шестаку, Григорій Іванович. Ні, ви підписували рішення, по якому, який діє до 17-го року. Я буваю сколько разів на день, що я виїхав. Договори, які діють до 17-го року, ніякі не підписували. Не підписували, так? І не змінювали рішення. А якщо я вам покажу ці договори, які діють, якими ваші є підписи. Ми ж прийшли. Шановний помічник народу. Ні, ну я ви ж знімаєте. Ми прийшли. Тепер, Віктор Борисович, скажіть, у вас ж лічні кримінальні справи? Особиста справа. У вас є на вас задіяні кримінальні справи? Немає. Немає, знімайте. Немає кримінальних справ. У Віктора Борисовича, ви Віктора Борисовича знімаєте. Чого? Є кримінальні справи? Є сфальшована справа. Яка сфальшована справа? Чого? Які кримінальні? Я вам покажу, що у вас є 5 кримінальних справ. Не тільки по тесту, є по власнику, по Сергію. Правильно? Ви били його? Ні. Не били? Є свідки. Тепер ви чемпіон України. Тепер ви молотили чужі паї, скажіть мені. Куди ви вивозили зерно, це є, що ви молотили? Ваня, ти слідкуй. Куди ви? Куди ви вивозили зерно? Ви знімаєте, чого? Ви мене вжали, камера не може. Ваші молотили. Ні, подожди. У мене є зйомки, як молотили ваші комбайни. Чого ви уходите, Віктор Борисович? Чого? Ви больні? А чого ви не больні? Тепер якісь сільської ради із Слобідської вивозить сертифікат 1000 тонн, який коштує ще 450 гривень. Ви вивозите її з сільської ради. А тому що коли він був в компанії, він тут фраєр. Це нормально. Понімаєш? Тому що він коли був в компанії, він фраєр. Хай розказує. Розказуйте мені тепер, Віктор Борисович. Розказуйте. Всю ту грязь, яку вони навели в інтернеті, ви тепер мені розкажіть. У вас є до мене особисті питання? Я з вами взагалі лично особисто не знаю. Распутько Алла Сергіївна, у мене салон військкомати, як це ви зі мною не знаєте? Салон, я знаю Міщенко салон, а Распутько я не знаю. Мої дві фамілії. І Міщенко, і Распутько. Одновременно, представляєте? Ну так хорошо. Молодці, що ви дві фамілії. Які питання до мене? До мене які питання? Задавайте мені питання ті, коли ви мене грязю поливали, про любовників розказували, там ще там про що, про п'яте, про десяте, про інтимні послуги, які ми в салоні надаємо. Так які ж ми ж інтимні послуги в салоні надаємо? Які? Інтимні послуги. Це ж були ваші. Так це ж були ваші питання до мене, про інтимні послуги. Може ви надаєте? Може ви хочете інтимні послуги? Так я вам дам номер телефона в Сумах, там є салони разі. Я знаю, що ви це саме. Ну ви ж казали, що ви надаєте інтимні послуги. Ну ви казали нашому салону, що ми надаємо інтимні послуги. Які це інтимні послуги? Уточніть, скажіть, будь ласка. При кому це я казав? Ось, пожалуйста, Олешка, ваш оператор, у нього все на Ютубі виложено. Інтимні послуги, любовники і так само, і так далі, і так далі. Не знаю. А розкажіть про своїх любовниць, Віктор Борисович. У вас є любовниця? Ви що, сутенерка? Ні, я не сутенерка. Я відповідаю Віктору Борисовичу.
Борисович, у нас є вопроси. Що у вас є там адреса, якісь адреси? Інтимних послуг? Так. Інтимних причосок, він казав. Хочете інтимні прически? В самах, отак от салонах, з інтимними причосками. От так. Ви розумієте, що ваша перукарня там чи як? Розумію, кажіть. Він знаходиться у приміщенні воєнкомату. Хорошо. І на сьогоднішній день, Сергій Маринович, я вам показую, якщо вас пам'ятаю, я ще розкажу. І коли ви на сьогоднішній день зараз прибігли свої бізнес-інтереси захищати, я вам хочу повідомити, що нещодавно був випадок у Буринщині, коли людина підірвалася на гранаті. Ви це знаєте? А ви знаєте, при яких умовах людина підірвалася на гранаті? Я не знаю, я вам хочу сказати, коли я заходжу в воєнкомат, в приміщення воєнкомата, то мене запитують, ви йдете куди? Я кажу, я йду до воєнкомату. Мене провіряють. Коли я кажу, що я йду в салон краси, то мене пропускають, навіть не провіряють. Нічого, а можливо, людина, якась прийшла, на сьогоднішній день війна. Коли людина прийшла, якась із гранатою і зробила вибух. Так це можна де хочеш зробити. Можна прийти до адміністрації, принести гранату, що зробити вибух. Я хочу сказати одне, що воєнкомат – це режимний об'єкт. Розумію. І на сьогоднішній день, хорошо, я сьогоднішній день ми будемо ставити питання про закриття вашого салону. Помовчіть, жіночка, ви взагалі, хто ви така взагалі? Яка вам різниця? Велика. Ну, немає. Посвідчення. Скільки вам заплатили? Ваші посвідчення. Приділіть. Я не приділяю. Я вам тепер розказую я вам. А тепер зрозумійте мою позицію. Добре. Я не буду з вами тут сперечатися в плані там якихось гранатних, понятних там. І так далі, і так далі. Десять років назад. Я відстоюю свої інтереси, тому що я кормлю свою сім'ю. Я виховую. Послухайте, я слухала вас. Я мала пошану, я вас слухала. Народний депутат. Якщо ви не маєте пошани до народного депутата. Я буду балакати тихіше. Добре, слухайте мене тепер уважно. Коли я 10 років назад на громадських засадах, що я зрозумів? Відкривала салон краси. А ти на громадських засадах? Ні, я член партії. А на громадських засадах? Ви мене послухаєте, чи? Так, без цього. Так. Коли 10 років назад я приїхала в Бурінь і відкривала салон краси, то та влада, яка діяла на той період, попросила мене взяти в оренду приміщення військкомата, тому що криша була в аварійному стані. Я знаю це. Нам казав не депутата, а зараз я вам скажу. Далі. Голова районної ради. Приміщення знаходилось на балансі районної ради. Орендатором був військкомат на той період Полтава. Полтава ніколи, вони завжди була заборгованість, вони ніколи не могли оплачувати опалювання, електроенергію і так далі. На той період, коли я брала військкомат, це був чоловічий туалет. Я там робила стіни, я засипала ото все, вибачте, лайно, робила там пола, я брала тоді кредит, сумасшедший кредит, який я виплачувала в тому році. Ну, це повністю зробила людина ремонтом, так? Це одне, а тепер ще один варіант. Коли, подожди, Серйоз, а тепер, ні, я просто тепер скажу, при владі Віктора Борисовича, так? Ну при чому? Він, вона вже була. Які були питання тоді? Ні, тоді війни не було. Ні, якої війни не було? Уже війна почалася. Уже тоді війна почалася. Ну, постанови не було. З якого числа і по яке Віктор Борисович був? Подивіться, і тоді вже людина робила. Питання якісь були? Так, були, звісно. Де були? Були письмовець якісь? Були, так. Нема ніде, на реєстрації, все передивилися. Було доручення. Доручення кому? Голові районної ради, так як їхній цей об'єкт. Були листи написані на воєнкомат і на їхній. Де вони, Віктор? У нас є... Копії хоч, є у вас? У нас є, коли відправлялись листи, ми їх знімали буквально 2 недели. Ну чого ж ви не прийшли на сесію, так як ви обично ходите, чого ви не прийшли на сесію, вчора люди розказували про воєнкомат і що з ним робити? Да. Є постанова Кабінету міністрів, ну. Є протокольне доручення, яке забороняє в режимних об'єктах на сьогоднішній день, там де є оружие, ви знаєте, що на сьогоднішній день завезене оружие, воєнкомат, там забороняється будь-які там комерційні. Чому ви не предоставили, не запропонували мені на якому приміщення? Ви ж людина були при владі. Так, при владі. Ви ж при владі. Ну ви як людина могли запропонувати, сказати, Аня, ну от така ситуація. Треба тобі от допоможемо. От в тому-то питання. Районна рада, вона... Ви знаєте прекрасно, що я сама виховую дитину, що там ще є люди, які виховують своїх дітей. Ви знаєте прекрасно.
Не треба со мною каверзничать і сарказничать, пожалуйста, Віктор Борисович. Не треба. Молодці, це не молодці, це не той що зараз розговор, хто молодець. Я вам говорю про те, що. Я вам вже казала, коли ви до мене приходили, ще не будучи головою районної ради, ой, адміністрації. Я вам казала, що з того приміщення ви мене винесете тільки перед ногами. Тому що працювати мені більше ніде, понімаєте? На вулиці, отут посеред центру, в кругу я не сяду ви і не, не буду... Ви не мені розказуєте, понімаєте? Ви можете розказати прем'єр-міністра, понімаєте? Ми активні. Вчора, на сесії. Ви були на Майдані, Віктор Борисович, да успокойтеся, ви хоч не обманете нікого. Питання стосовно мого салону військового. Ви розкажіть лучше, як ви передавали гроші на Майдані. Депутат, як збирали із людей, із підприємців, а тоді возили і казали, що типа це я. Ну, не про так це було гарно. Нового року дати мені допрацювати. Сміховисько. А подалі вже будемо дивитися. Можливо, вже я сама не захочу шановна там працювати. Пані, ви знаєте, чого я там сама вже працювати не хочу? Я не головна, того, що ви мене вже достали. А чому ви мене? То, щоб ви мене достали. Оце ваше спонсорське шоу, клоунада, оця ваша, вибачте. Яка спонсорська, розкажіть. Яка спонсорська? Отака спонсорська. Оцей, шановний пан, мільярдер Буринського району. Я не помиляюсь? Чи мільярдер ще? Ні, ну... Якщо ви хочете стати мільярдером... Я вам не дозволяв мене чіпати. Ой, вибачте, Віктор Борисович, я не буду вас чіпати. Вовтори, ви рахуйте свої кошти. Я рахую свої кошти? Тільки ж не треба, пожалуйста, розказувати мені, хто мене кришує. Хто мене кришує? Це? Ось в Ютубі. Ось в Ютубі це виложено, хто мене кришує. А ви тобі поясніть, а чому з воєнкомата всі ушли, одні ви залишилися? Тому що я плачу більше всіх оренди і більше всіх опалення плачу. Комуністична партія, партія регіонів. Комуністична партія робила... кошти, да? Ну вони платили кошти, вони в таких об'ємах. Я за отоплення плачу більше, ніж вони платили. Я думаю, що ви ну, состоятельна людина. Я состоятельна людина? Районна, ви що, серйозно? Можу. Я з людина состоятельна? Ви у що-то путаєте? Разницю состояння? Ні, не путаю. У мене немає джипа, Міцубісі і так далі. Я їжу на Деоланіс, нормальна звичайна машина, яка в кредит взята. Я не состоятельна людина, Віктор Борисович, ви ошибаєтесь. Ви тримаєте салон краси, так? Да? Ви вважаєте, а ви тримаєте, ви вважаєте тримати в Бурині салон краси – це Віктор состояння? Борисович. Та не смішіть мене, будь ласка, там три чоловіка приходять день постригти. Віктор Борисович, а правда, що ви в міській раді заборгували 540 тисяч місцевий бюджет? Якщо комусь заборгували, є ці, да? Система. Суд, звертайтеся. Давайте вернемося до воєнкомату, до поміщення. От понимаете, ви на воєнкоматі зациклились на рублю, а тут прибутки йдуть, я вам просто кажу. Я підійму, зараз он де сидить мер, зараз, так? Ну дивіться. І він хай задасть вопрос. Чого ви не пустили мене зараз до людей, які... Ви зараз, будь ласка, зайдіть. Розрішить вам Микола Іванович заходить. У яких забирають землі? От мені цікаво. От чого ж Віктор Борисович, коли був главою, от та, тут, ну, чого ж він задався цим питанням? Коли Череповці одобрали, у Слободі поодбирали, так? І при якій владі? При Віктора Борисовича. А в кого ти брав? Та ну, господи. Ну, я вам покажу документи, які одобрали, все. Де одобрали. Чого тут наші клоуни виступають? Ні, ви клоуни, ви клоуни. Ви народний депутат. Ви помічник народного депутата. Я кажу вам, що ви по якій причині ви приїхали, по яких питань. Я не спотибаю, я розмовляю. Я розмовляю. Я не кажу. Я просто розказую. По якій ви причині? Хто ви? Ви приїхали до народного депутата. Люди, громадяни України. України, так. У вас прийом де буде? В Конотопі. Я прийом, я житель Колязинки, Конотопського району. Дубов'язок гвозди буде на даному часу. Я вас не виганяю, я вам кажу, заходьте. Заходьте, як ви мене взяли, вже вигнали. Я не виганяв вас, я вам кажу, зайшли люди, подождіть, будь ласка, заходьте ви разом тоді, в слідущий. То що є очередь якась, чи що, є записував, правильно? Дивіться, я робив репортаж по цим людям, да. По цим людям. У цьому залі сидів, вони мені розказували частково, а другу частку вони повинні передати народному депутату, я засняв матеріал. І я хотів все скомпонувати, вони мене попросили так же само, щоб це було освічено, освічено. Понятно. А ви мене взяли, пол репортажа я зняв, а пів репортажа тепер непонятно. Ні, діло в тому, що все. Є очередь. У вас є, ви зареєструвалися, покажіть, так. Де ви, лично ви зареєструвалися. Лично я, отам, лично пошли. Де? Пошли, да. Что он, де бумажка? Ось де бумажка, покажи. Да. На, покажи. Снимем, да. Так ты ж це реєстрація?
А ну прочитай. Це реєстрація. Ну прочитай, що тут написано. Де? Ну, читай. Ну читаю. Фамілію читай. Ну читай ти. Так я ж тобі кажу, що читай, це бумажка. Віктор Борисович, це не реєстрація. Реєстрація є спеціальна карта. Молодой чоловік, у нас снят, когда секретарша лично записала в этот... Я понял. Вона записала. Послушайте меня. Если это не является документом, какое право имела секретарь сюда писать? Вона переписывала просто. Подождите, у нас есть все записано. Хорошо, добро, все. Добро. Вы же понимаете? Вы хотите создать проблемы секретарю? Нет. Вы хотите создать проблемы секретарю? Ну так почему? А почему вы хотите? Вона переписывала, потому что у вас дуже багато законов. Понимаете? Не кричи. Вы развели базар. Базар развели вы тут. Так це ви базар розвели. Ви прийшли і почали кричати, давайте нам запускайте, давайте нам закрийте. Оце так. Оце ви так. Оце ви по бумажці хотіли закрити. От зараз 12-та якраз і буде закрити. Ну і що, а які питання? Я якісь питання сказав? Я нічого ж не говорю. Так ви ж тільки що сказали, що ви запускаєте чи не запускаєте? Це не є документом. А які тільки є? Ну пошли, пошли, пошли. Карточка. Ось де чиста карточка, де ви повинні записати своє ім'я і фамілію і отчим. Записуєш карточку. Покажи, де карточка. Карточка на прийом. Карточку таку саму записували. Да. У нас карточка вже. Ну якщо, я ж вам кажу, що ось ви і зайдете 12-м. А які питання? А ви мені показуєте якусь бумажку. Ні, це я для себе писала по черзі, кого ви знайшли. То есть мы за... официально идем, я понимаю. Да, все, по записи. Ну, прием, все. Громадян, да. Понятно. Пойдем. Давайте обошлем с ней.